Вартість слова номер 39. День не прийде, якщо ти кличеш ніч. Якщо ти не світло, то будеш темрявою. Правда приходить у двері, брехня у кожну шпарину. Кожен живе так, як думає. Хто будує світлі думки, буде добре жити. Хто будує темні думки, буде погано жити. Та ще приносити лихо навколо себе. Шкода, що ти не цінуєш те, що маєш. Бо як береш все собі, то все втратиш. А як роздаєш все, що маєш, здобудеш таке багатство, яке навіть собі не уявляєш.